Доброго ранку! В ефірі програма «Ранок з ТВ5», це означає, що з 7 по 9 у вас є всі можливості отримати заряд гарного настрою. Ну і вже буду вам нагадувати про те, що сьогодні 14 червня, сьогодні четвер, і гадаю, що гарний настрій буде вас супроводжувати найближчу добу, як мінімум, ну і найближчі 2 години будемо вам у цьому допомагати. Сьогодні багато свят, тому що насправді, як завжди, нам є що українцям святкувати. Ну і взагалі-то, в принципі, до нашої студії ще й завітає повноважний гість, який буде нам розповідати про те, як круто бути донором крові, тому що саме сьогодні є міжнародне свято – День донора крові. І саме сьогодні у більшості ЗМІ ви почуєте про те, що наскільки це важливо, коли ти врятовуєш життя інших. А також сьогодні дуже надзвичайне свято. Воно не таке традиційне, як День донора крові. Сьогодні День блогера. Тому, якщо ви постійно ходите зі своїми гаджетами, якщо ви ведете відеоблоги в різних соціальних мережах, ми вас теж вітаємо. І сьогодні будемо згадувати щось цікаве про відеоблогерів, адже це майже як культ, це майже телебачення, адже відеоблогери, вони просто повсюди. Ну і це, мабуть, найшаленіша, найкрутіша зараз професія для малечі, тому що, ну, мені здається, що якщо раніше було б запитати, ну, десь років 10 тому у малечі, ким би ти хотів стати, ну, вони б сказали, наприклад, якимось директором чи, наприклад, економістом. А зараз кожна малеча буде казати вам про те, що вона хоче стати, мабуть, блогером, тому що блогери – це професія, яка дає багато грошей, вільного часу. Ну, і щось там базікаєш, а тебе за це лайкають. Але якщо ми вже і пригадали нашу малечу, як завжди, почнемо з наших найрозумніших. І сьогодні ми питали в них про таке. Навіщо стригти нігті? Ну, мабуть, для того, щоб бути охайним, ви можете так відповісти. Але, може, в них є якась своя інша теорія. Щоб не поцарапати чоловіка. Щоб вони не були слишком великими. Затем стелить всех, можно обгрызть. Та там у них отрастают локти. Чтобы они были красивыми. Чтобы они были нельзя тебя, нельзя что. Чтобы когда девчонки дрались, не поцарапали меня. Когда нужно чесаться, не надо поцарапаться. Если почищать, то можно насыпнуть. Ногти стригут цели гигиены. Чтобы не быть грязным. Чтобы мы тоже красивы, мы никого не царапать. Если ногти вырастут, будет страшно, как волк. Во-первых, это не культурно. Только женщины могут ходить длинными ногтями, а мужчины не могут так ходить. Мужчинам можно отращивать ноги только гитаристам, чтобы на гитаре играть. Ну що ж, я тут, давай теж тоді казати, знаєш, там дуже багато зараз говориться про феміністок, які кажуть про те, що їм потрібно бути на рівні з чоловіками і що з їхось там правами щось там роблять. Давайте тоді і чоловіки скажуть, чому тільки дівчатам можна довгі нігті. Давайте і ми теж будемо робити саме такі. Це серйозна заява. Я вже боюся побачити на вулицях цих чоловіків з манікюром. Ти знаєш, зараз важко дуже записатися до своєї подружки на манікюр, до дівчини. Тому що чоловіки позаймали чергу чи що? Ні, це тільки дівчата зараз роблять манікюр. А що буде, коли чоловіки почнуть це робити? Це буде взагалі нереально потрапити. Правді, чи потрібно, хочеться від наших експертів наступного разу почути ще таке питання, чи потрібно робити чоловікам манікюр для того, щоб теж виглядати охайно? Як ти гадаєш? Я гадаю, що потрібно робити. Потрібно стежити за своїми нігтями і теж виглядати охайно. Адже той вираз, що чоловік має бути трішки гарнішим за мавпу, вже дещо застарів. І я думаю, що все ж таки чоловікам треба стежити за своїми нігтями. Звісно, не відрощувати такі велетенські. Звісно, якщо ви не граєте на гітарі. Ну, ти можеш, в принципі, робити це вдома, але й можеш ходити до майстрів, де, в принципі, вам зможуть в цьому допомогти. Далі в нас рубрика «Кіноньюз». Мабуть, вже піде мова про щось інше, ніж про нігті зранку. Але я гадаю, що буде цікаво, тому що ми будемо вам радити подивитись щось таке, що, може, ви ще й не бачили, а попереду вихідні. Тож, уважно дивіться нашу рубрику «Кіноньюз». We'll be right back.
Привіт, малята! Зараз я і моя лялька Маруся розкажемо вам про мультфільми, які діти і їх батьки зможуть подивитися разом. Маруся хотіла б побачити живого гусака. Гусак Пен залишає свою зграю, адже хоче жити за власними правилами. Але одного разу він випадково рятує двох осиротілих каченят. Після цього малюки прив'язуються до нього, як до татуся. І надзвичайно Трітя вирушає у цікаву, але й небезпечну подорож. Дивіться, вам сподобається! Віками зграї птахів тихо-мирно відлітали на південь. І так було, поки не з'явився він. Даю тобі останній шанс подорослішати. Полетиш у зграї з молодшими. Будеш за вожака. Гей, Пен! Я не можу летіти з дітьми. Вони ж такі діти. Це Пен. Бережися, як зупинитись! Він з усіма сперечається. Ця громада поважає родинні цінності, а от ти, схоже, не поважаєш. Ну, і в чому саме проблема? А нам що, обов'язково летіти клином? Що? За мною! Та наступної весни у долі... Це твої діти? Дуже смішно, Ларі. Інші плани. Ми відстали від нашої зграї. Допоможеш нам чи ні? Я б сказав, чи ні. Не скихліть, ходімо. Тепер. Хучіше. Якщо він не пришвидшиться... Можна до тебе на плечі? Без шансів. А вони не перестануть тиснути. Ти ж взагалі не розумієш, що робиш, правда? Усе полетить в шкереберть. Мені здається, чи твій брат безсмертний. Від людей, завдяки яким вилупився Шрек. Я завжди правий. Я вже не дитина, а мені цілих 16 днів. 16 днів? Я зараз лусну. Ой, фігасі. Я занадто молодий, щоб померти. Татко Гусак. Що ж, крутий мульт, і хочеться далі продовжити щось про таке вам розповідати. Наприклад, якщо ми вже взяли тему птахів і будемо вам про них розповідати. Ну, насправді, теж хотів в дитинстві, щоб в мене з'явився папуга, лише для того, щоб навчити його щось базікати таке, ну, щоб зранку було гарно прокидатися з настроєм і щось з ним поспілкуватися. Іноді, знаєш, там в тих ситуаціях, що коли ти ще й сам вдома, то взагалі хочеться з кимось побалакати. Ти ж не будеш розмовляти з телевізором. Ось папуга, в принципі, прийшов би на допомогу саме у таких ситуаціях. Звісно, якщо він би міг ще й відповідати, його можна було б навчити деяким прикольним фразам, це взагалі, мабуть, була б птаха мрії домашня. І, звісно, таке є. Десь є папуга, якого навчили розмовляти. А саме про нього ми зараз вам будемо розповідати. Ім'я в нього досить стандартне, як для папуги, його звати Кеша, але в нього дуже нестандартні вміння, адже він вміє казати дуже багато різних фраз. Він просто не секунди не мовчить. І зараз можна послухати, що ж він таке говорить. Щось схоже трошки на якусь рацію. Дякую, що повернулися до ефіру. Хочеться ще сказати про Кешу, що він як кулемет видає безліч фраз, не дає нудьгувати саме своєму господарю. Він, до речі, є дуже вихованим, знає ввічливі слова, і коли йому хочеться на свободу, папуга говорить: «Добрий день, господа, відкрити клітку, хочу літати, Кеша – льотчик». Ну, бачили, він казав, що я вертольотчик. І те, що він парашутіст, це його прохання моментально виконується, адже як можна йому відмовити, якщо він такий симпатичний, зелененький і ще вміє так розмовляти. Я, до речі,
спершу не повірила. Я думала, що це монтаж, що це, ну, мені здається, що це просто нереально навчити попугу, але виявляється, дійсно є такий різновид, який дуже легко запам'ятовує ці слова, і їх можна навіть дресирувати. Вони можуть бути навіть такими розумними. Ну і, мабуть, то, в принципі, і, може, в майбутньому саме цей Кеша ще й буде гастролювати світом та виступати у цирку, тому що, насправді, мені здається, що такого Кешу б хотів мати майже кожен наш глядач. Далі в нас рубрика «Обережно пухнасті». Як завжди, хочемо вам підняти настрій ще й куметними ситуаціями, які можуть статися не тільки з Кешою, а з іншими тими, хто допомагає нам не нудьгувати в себе вдома. Так розвеселити, підняти настрій і здивувати можуть тільки наші пухнастики. А ви точно знаєте, на що спроможна ваша тваринка? Наприклад, цей птах вважає себе справжнім байкером. Цей собака – справжній господар. Прокинувся вранці і одразу почав поливати газон. Коли тобі дуже моторошно їхати одному. Коли ти призначив зустріч з незнайомою людиною, але не знаєш, де її знайти. Щось тут не так. Зачекайте. Хто це? Гадаю, підняли настрій Владу, який допомагав нам роздивлятися, що з такого куметного можна там статися. Ну, а далі ми будемо говорити ще про один випадок. Насправді, десь майже місяць тому щось схоже сталося в нас в Запоріжжі на дамбі, коли весь рух зупинився для того, щоб пропустити стайку каченят. І ось на трасі може статися щось подібне. І ось таке і сталося у Кривому Розі. Саме там водії зупинились для того, щоб пропустити пташеня фазана. Це сталося біля пожежної частини, коли сімейство фазанів переходило дорогу. Всі встигли, а от одне пташенятко не встигло перейти дорогу, і тоді рух транспорту зупинився, і вирішили його пропустити. Одне з пташенят, як запевнює дівчина, яка знімала це відео, одне з пташенят не встигло за мамою і лишилося на проїжджій частині. Рятувальники з Дніпра, які їхали в пожежну частину Кривого Рогу, стали свідками інциденту і дякують водіям за допомогу птахам. Водії зупинили рух і допомогли родині воз'єднатися знову. Тим самим рятувати маленьке життя. Є ще добрі серця в Україні, і насправді таких людей, я гадаю, що багато, і хочуть допомагати один одному не тільки люди, а й ще допомагати тваринам, які іноді потрапляють ось у такі ситуації. Далі в нас буде ранкова зарядка. Як завжди, ми вже хочемо з вами бути здоровими і вже готовими до цього літа. Тож, перед тим, як завітати до Запорізького пляжу, давайте зробимо ранкову зарядку. Інтервальне тренування, стрибки у випаді, широкий випад назад, спина рівна. Зробіть крок у бік правою ногою, у стрибку поміняйте ногу. Стрибки в сторони, положення планка, спина рівна. Зробіть три стрибки в сторони, одним стрибком поверніться у вихідне положення. Торкання підлоги. Стопи на ширині плечей, спина рівна. За допомогою стрибка прийміть положення присіду, торкніться правою рукою підлоги, поверніться у вихідне положення.
Планка на одній нозі. Стоячи на опорній правій нозі, ліву ногу зігніть. Опустіть долоні на підлогу. Встаньте у положення планка. Ліву ногу випряміть та торкніться стопою підлоги. Спина рівна. Будьте здорові! Що ж, зранку вже стали трошки здоровішими і здоровішими, тож далі будемо рухатись тим, наприклад, які куметні ситуації можуть ставатися у вашому житті. Знаю, от ось улітку в мене, наприклад, буде день народження. І знаю, що кожен майже з тих, хто хоче якось відсвяткувати, готує якісь сюрпризи. Але насправді сюрпризи бувають несподіваними. Ось у мене до тебе запитання, до речі, Даша. Чи була в тебе якась така ситуація на, наприклад, твоєму дню народження, чи, може, у твоїх знайомих, що щось пішло не так? Ну, якщо щось іде не так, то треба з цього брати собі на користь хороший настрій і завжди радіти, тому що відбувається у житті. Одного разу на мій день народження до мене прийшли гості, яких я просто не кликала. І насправді я не чекала, бо я не святкувала свій день народження. Вони прийшли з квітами, з шампанським і зробили мій день. Це такий приємний сюрприз. Так, дуже. Набагато гірше, наприклад, якщо, наприклад, батьки повертаються додому трошки раніше, ніж ви очікували їх побачити. Ще такі бувають ситуації, коли ти святкуєш ще в дитинстві свій день народження у домі своїх батьків. Але насправді до вас ще можуть завітати й інші, як ти кажеш, несподівані гості. Непрохані гості і ваші, наприклад, родичі. А ще можуть до вас у гості завітати й тварини. Наприклад, якщо ви живете на Алясці, і ось так до вас може на ваш день народження завітати звичайнісінький лось. Хлопчина вирішив просто відмітити своє 14-річчя і покликав... Це зараз ми не про лося кажемо. Ні, не про лося. Ми про іменинника, до якого завітав лось. Хлопчина покликав до себе своїх друзів, і тут раптом з'явився ось цей непроханий гість. Одразу всі діти, які були на вулиці, святкували день народження, поховалися у будинок і чекали, доки тварина піде. Але ми все ж таки бачимо, що лось не хотів іти, він хотів гратися, він хотів бешкетувати, плавати в басейні, кататися на гойдалці. Але де всі? Він прийшов і, мабуть, засмутився, що нікого тут немає. Ну, як кажуть очевидці, насправді лося привабило не озеро, а басейн, який там є, тому що, мабуть, мені здається, йому було трошечки спекотно, і саме він вирішив завітати на день народження, щоб трошки покупатися. І ось це бажання його пересилило, і ось так він вирішив вдертися на чужий день народження. На щастя, лось пробув, на святі близько півгодини, а потім благополучно пішов собі, нічого не чіпавши. Але бачимо, що щось він таки хотів захопити з собою. Ну, мені гадаю, в нього ще було й бажання трошечки з'їсти святкового тортика, але на тортик він не дочекався. Ось такі несподіванки бувають на днях народження. І ось тут, насправді, можуть бути до вас ось такі сюрпризи. Тож, гадаю, що несподіваних гостей у вас сьогодні не буде. Буде все очікуване, і це очікуване буде обов'язково добре. Далі ще одна ранкова рубрика. Як кажемо завжди, давайте дивитися всім. В Японії використовувати працю роботів вже не модно. Тепер на роботу приймаються люди-невидимки. Не дивлячись на практичність, деякі офісні працівники не дуже задоволені. По-перше, їм увесь час здається, що за ними спостерігають. А по-друге, прийшовши до туалету, ніколи не дізнаєшся, вільний він чи ні. Але одна перевага в невидимих співробітників точно є. Вони дуже дисципліновані. Все дуже смачно. Дякую за пригощання. А десерту я не буду. Господарю, це в тебе що? Нога? Рука? Або щось цікавіше? А, так тут же щур заховався. Гей, дідусю, ти чому мене не слухаєш? Я ж тобі вже другу годину намагаюся пояснити. Літаюча тарілка над нами зависла. Не мене потрібно знімати, а інопланетян. Таких, як я, в лісі повно, а галактика може бути в небезпеці. Добре, діду, не віриш, хоч погодуй на прощання. Ну, тепер ви зрозуміли, чому я став гітаристом.
На старт. Увага, увага, увага. Сміття! Весілля 2 серпня – це дуже добре. Але й День повітряно-військових сил обов'язково потрібно відзначити. Ну не потрібно, я не хочу гуляти, я не люблю зиму. Покладіть мене на камін знову, я прошу по-людськи. Ну все, ти сам напросився, гад. Ось твій улюблений сніг. На, лежи, насолоджуйся. Настав час натиснути на гальма здорового глузду. Певно, ми дійшли цілковитого фінішу. Відчувайте, як димлять звивини вашого розбухлого мозку. А це означає, що наша відеозарядка не слабо прокачала нейрони, і тепер можна сміливо відпочивати до наступного разу. Перезавантажуйтесь та повертайтеся, щоб знову зануритися в божевільний світ шоу «Дивитися усім». Не хочеться потрапити саме до цієї рубрики, тому що вони так падають, але потім посміхаються, звичайно ж, але ж падають дуже боляче. Дійсно. І мені б не хотілося теж побачити себе у ролі тих людей, які потрапили. Зате ці люди розсмішили нас і зробили настрій добрим прямо з самого ранку. Дійсно, у кожного своє покликання. Хтось може смішити, а хтось може дивувати своїми винаходами. От як люди у Німеччині, винахідники, вчені розробили нову технологію, як можна виготовляти пластик. Ви ніколи не догадаєтесь, з чого. З салату, уявіть собі, можна виготовляти пластик. Ну, насправді цю рослину використовують для їжі, але її стеблина не використовували саме до цього винаходу. І після цього хлопець, який це придумав, нагадаю, що він живе у Німеччині, звуть його Домінік В'юста, і він вирішив, що ця нова технологія допоможе зробити пластик, і насправді яка ще його особлива користь тим, що його потім легко переробляти. І, до речі, він є ще й більш міцним від звичайного пластику. Ну і якщо ця насправді технологія піде у світ, ось бачите, як це переробляється, то в принципі, може, знаєш, не буде у майбутньому проблем з переробкою саме пластику, тому що він буде органічним, буде набагато швидше розкладатися у звичайній природі та середовищі. Ну і ось саме так може, наприклад, ось ця сировина ще буде додатково служити саме людям для добра. Так, це цикорний салат, з якого виготовлюють пластик. Для його виготовлення використовують корінь, який люди зазвичай просто викидують. А тепер можна навіть не викидувати корінь, а просто відправляти його на переробку. Ще немає таких крупних підприємств. Люди над цим тільки працюють. Зараз Домінік В'юст шукає інвесторів для того, щоб відкрити дуже велике підприємство і робити пластик органічним. Ну, ось такі є винаходи у світі. Далі в нас ми будемо ще говорити про те, що насправді, якщо ви десь заділи свій смартфон, навіть якщо він впав у воду, через 2 тижні він буде ще й працювати. Якщо це особливий телефон, який вам може дуже дорогий, або може так вдало впав, і що це саме сталося, розповім вам після того, як зробимо невеличку перерву на рекламу. Випадок тільки що розповіла моя колега, каже, що один хлопчага вирішив підкорити інтернет тільки тим, що дивився один той же кліп 10 годин поспіль. Не знаю, якийсь такий експеримент над чоловіком вийшов, але більше 1 мільйона переглядів було. Ось так іноді, коли ти хочеш стати відомим блогером, ти ламаєш собі голову над тим, що такого показати та не знімати, щоб в тебе дуже було багато переглядів. Хоча іноді, насправді, ніякої логіки не існує. Тому що передбачити це стає, знаєш, дедалі, то й найскладніше передбачити, що насправді може стати справжнім хітом інтернету. Ну, а якщо ви хочете стати популярним, якщо ви також хочете собі багато підписників, стати популярним у інтернеті, ми можемо вам порадити. Точніше, не ми. Ми знаємо, що дуже у нас юна аудиторія, дуже багато людей, які ведуть прямі ефіри, які роблять стріми в інтернет. І тому ми зайшли до архіву нашого телеканалу на програмі «Планшет». Ми побачили, що проводилося таке дослідження, як же стати популярним в інтернеті. І зараз спеціально для вас у ранку з ТВ5 ми його покажемо.
В интернете становится все больше различных влогеров, набирающих популярность и задающих тренды современной молодежи. Украинских влогеров на самом деле просто огромное количество. Это и дилер Unplay, которые делают различные обзоры на видеоигры. Влогер Янка со своей 3-миллионной армией поклонников. Однако самым популярным украинским влогером является Иван Гай, у которого на YouTube-канале уже более чем 9,5 миллионов подписчиков. Хочется также добавить, что одним из самых популярных украинских влогеров, на канале которой более 1,5 миллиона подписчиков, является маленькая 5-летняя девочка. Привет, Дед! Привет, Алёшка! Сегодня я в Кидзане. А это дядя Женя, 30 лет. Ну что, здравствуйте, товарищи! Как только я слышу слово «анекдот», каждый добивается популярности как может. И сегодня я не случайно приехал в один из вузов Запорожья, чтобы пообщаться со студентами и узнать, как же все-таки стать популярным в интернете. Погнали! Не знаю, фоток что ли больше выставлять, общаться, быть самим собой как-то, ну не стесняться ничего. Ну лично я занимаюсь моделью. Ну то есть моделингом, это модель, то есть все меня знают на показах. На конкурсах в этом взяли популярность. Ну, просто хорошо общаться с людьми, заниматься какой-то социальной активностью, там, группы создавать. И таким образом можно стать популярным. Ну, вроде все. А это еще, все, да? А еще? Нет, ну, а еще? Ну, также можно раскрутиться, там, есть всякие сервисы раскрутки, накрутки подписчиков, там, подобные вещи. А еще? Не знаю, заниматься какой-то деятельностью актуальной, там, допустим, ты там сайты создаешь, ты уже актуален, там, тебя знают, ну вот. А еще? Ребята, привет! Сидайте. Ребята, скажите, как стать популярным в интернете? Рука. Давай. Ну, мальчик. Во-первых, нужно иметь разум, уметь что-то придумывать. И не снимать уже какие-то заезженные темы, например, суслоев или что-то такое, а снимать что-то интересное. Либо пойти в науку, либо пойти в что-то другое. То есть, например, какие-то эксперименты интересные ставить. Татьяна Александровна, вот скажите, как все-таки стать популярным в интернете? Надо быть цельным человеком, надо быть человеком, что-то несущим, имеющим за своей душой, и человеком, представляющим собой что-то, чтобы люди читали твои мысли. И еще большая просьба филолога, чтобы было грамотно написано. У популярности есть две стороны медали – хорошая и плохая. Так вот, я вам желаю, чтобы вы набрали популярность именно с хорошей стороны. Всем хорошего начала недели. Никита Кит, пока-пока. Я для себе зробив кілька висновків. Ну, по-перше, можна займатися моделінгом, він рулить світом. Ще не треба знімати якихось суслоїв. Хто такі суслої, ти не знаєш? Не знаю. Тому нам не стати популярними, бо ми не можемо ні моделінгом займатися, не знаємо, хто такі суслої. Ні, моделінгом треба займатися, суслоїв не знімати. І що там ще і бути, знаєш, мені здається, такий універсальна фраза. Бути самим собою. Так. Мені здається, що іноді люди доживають до віку 80 років і не розуміють, що таке бути самим собою. Насправді, воно звучить дуже просто, а насправді є дуже складним. Так, там дуже складний підтекст, але не знаю, чи станемо ми відомими відеоблогерами коли-небудь. Але я думаю, якщо захотіти, в принципі, можна досягти чого завгодно. І, як вже казав Юра, що дуже багато людей вибирають неймовірні шляхи, щоб стати популярними в інтернеті. І ось один хлопчина заробив собі багато підписників тим, що він опускається на дно ріки або іншої якоїсь водойми і знаходить там цікаві предмети. А потім робить на них огляд і повертає своїм власникам, якщо в цьому є потреба. Ну і якщо ви слідкуєте за популярними відеоблогерами та взагалі цікавитесь технікою, знаєте, що найсучасніша техніка має свій захист. Він називається таким складним словом IP67. Це коли ваш пристрій може ненадовго занурюватись у воду. Ну, як кажуть розробники, десь хвилин до 30. Але насправді, щоб гаджет пролежав на дні річки майже 2 тижні і залишився робочим, ось такий випадок
випадок насправді є більше виключеним. І ось оцей блогер знайшов цей гаджет, приніс його додому. Ви вже бачите, що він вже з цим телефоном вдома. Потім його розібрав, старий дідівський спосіб, посушив його феном. Ну і після цього його знову зібрав і о! І спробував його вмикнути, він просто був в шоці. Да, він був вімкненим, і після цього він ще й знайшов господарку цього телефону, ще її порадував. Взагалі, вона дуже була здивована, адже 2 неділі, 2 тижні тому вона його втопила і вже думала, що в неї нема цього телефону, перейшла на якийсь дідусевий та бабусин з кнопочками. Але хлопчина зателефонував їй і повідомив, що телефон цілісінький, працює, і дівчина була насправді дуже здивована. А ще я думаю, що це, можливо, якась прихована реклама Apple. Можливо, вони заплатили цьому чолов'язі, щоб він зробив такий огляд на їх новенький iPhone. Ну, насправді, що якщо є IP67, а якщо пишуть IP68, ось там, насправді, він може стільки пролежати, якийсь пристрій, який має саме такий захист. Ну, не знаю, ти знаєш, так можна повірити, що це якийсь був взагалі світовий заговір, якщо так вважати, що це скрита реклама, було б насправді дуже круто. Але ось такі випадки насправді стаються, якщо казати, якщо б ця ситуація сталася в Україні, там ще б дівчина роки за 2 чи 3 виплачувала кредит за цей телефон, а ось так вона може ще його нікому не сказавши, куди ще й перепродати. Можливо, і таке трапиться, але я думаю, що вона цього не буде приховувати, а навпаки буде пишатися тим, що її телефон знайшов її навіть через 2 тижні під водою. Ну, а ми рухаємося нашим ранковим ефіром далі, і зараз саме час послухати гарну музику та дізнатися свій астрологічний прогноз. Зацелована до безумия, океаном твоих глаз не напиться. Тут ключ от всех дверей, бери его себе. Не одна дорога, и вся ведет к тебе. Бродит мимо глупая бессонница. Там в твоих глазах такая высота, и я лечу с тобой в ту реку без моста. Потерялась я в тебе бесстыжая, и внутри звучит лишь песня нежная. Изучи меня до боли до конца, и я с тобой, и мне это нравится. Зацелована до безумия, океаном твоих глаз не напиться. Тут ключ от всех дверей, бери его себе. Мне одна дорога, и та ведет к тебе. Она ведет к тебе.
сьогодні день відеоблогерів. Вже тут строїмо свої теорії, як зробити насправді себе популярним, хто став там на такий шлях. І ось ще один насправді спосіб, який може вам в цьому допомогти. Якщо ви знімаєте щось дуже красиве, ексклюзивне, і робите, наприклад, десь на якомусь краю світу, як це зробив один з відомих операторів, і вже його перегляд набрав 1 300 000. Але поки що ми зробимо невеличку перерву на наш техноблог. Створено перші жіночі колготки, які ніколи не порвуться. Американська текстильна компанія Shirley Genius створила найміцнішу пару колготок в світі. Для їх створення використали ті ж самі балістичні волокна, які є в куленепробивних жилетах. Випробування колгот Shirley Genius показало, що вони у 50 разів міцніші за звичайні. Унікальна запатентована конструкція волокна м'яка і приємна на дотик. Поставки перших товарів заплановані на листопад 2018 року. Крім того, зібрані кошти допоможуть модернізувати виробничі потужності, здатні впоратися з новою міцністю волокна. Знайти тихий ресторан або кафе тепер допоможе додаток «I Hear You». У США створили новий додаток під назвою «I Hear You», який займає унікальне місце в оглядах ресторанів. За його допомогою гості ресторанів і кафе можуть вибирати заклад у залежності від рівня шуму в ньому, щоб більш комфортно провести там свій час. Додаток використовує мікрофони мобільного телефону, щоб перетворити навколишній звук у рейтинг шуму. Цей вимір рівня звуку було перевірено у співпраці з дослідниками Національного інституту безпеки та гігієни праці США. Зараз додаток доступний для використання у Сан-Франциско, Парижі, Сіднеї та Торонто. Будинок із дерев'яної цегли та без жодного цвяха – новинка із Франції. Французька будівельна компанія Brica Wood розробила новий метод будівництва, у якому використовується тільки один компонент – дерев'яна лего-цегла. Маючи три доступних розміри, запатентована система будівництва за допомогою дерев'яної лего-цегли дозволяє швидко і легко створювати будівельні проекти всього за декілька днів. Ну, ось таке може і трапитися у світі. Ну і що ж, далі будемо говорити про місяць, який може бути насправді дуже повним і як це може статися. Ну, наприклад, якщо ви десь зайшли до Канарських островів і саме там вирішили познімати це все ще й за допомогою спеціальної техніки. Відеоролик за кілька днів набрав більше 1,5 мільйона переглядів на відеохостингу YouTube. Оператор показав на відео гігантський місяць. І це просто неймовірний відеоролик. Якщо ви подумали, що це знято, що це може зняти хто завгодно, і це знято на просту камеру, ви помиляєтеся. Адже відеоролик знятий професійним іспанським відеооператором Деніелем Лопесом. Відео за кілька днів стало інтернет-хітом і набрало дуже багато переглядів. Ну, і саме це вражаюче видовище було знято в горах Канарських островів. Зйомка проводилась за допомогою довгофокусного об'єктива з відстані у 16 кілометрів. І саме за рахунок цього, здається, що місяць розміром згору, а люди на фоні саме цього місяця здаються зовсім крихітними. Ось такий операторський прийом дав змогу зробити ось таке чудове відео. Багато людей в інтернеті дуже обурилися, тому що заявили, що це фотошоп, що це нереальна подія, яка просто не могла трапитися. Так, дійсно, такий місяць гігантським він таким не виглядав, але за допомогою операторського прийому, коли він використав довгофокусний об'єктив, і, мабуть, це не просто заслуга техніки, а ще і заслуга кмітливості оператора, вийшло саме таке неймовірне чудо природи. Ось так можна стати популярним відеоблогером, якщо ти можеш щось робити таке, що не вміють іншими. Ну, як казали наші експерти, бути самим собою. Ну що, далі в нас невеличка перерва на сніданок, тому що вже пора це робити, тому що вже майже за 15 хвилин 8, і ми вже з вами нагуляли трошки ранкового апетиту. Як завжди, з Владом Слободяном це робити набагато легше. Доброго ранку! З вами рубрика «Сніданок холостяка». Шлях до шлунку починається, правильно, з холодильника. Тож давайте відчиняти ці ворота. Зелень, сир, одне яйце,
цього може вийти смачний сніданок. Нам знадобиться хліб, сир, яйце та зелень. З цих інгредієнтів ми зможемо приготувати англійський сніданок. В першу чергу слід обсмажити хліб до стану грінки. Розпочинаємо. Грінки зроблені, тож далі переходимо до їх нарізки. І тепер, якщо згадати піонерські табори, викладаємо наші бруски з грінок у вигляді вогнища. Також можна додати сіль та перець. Тепер зверху наші грінки притрушуємо сиром. Також зверху на нашу страву можна додати трішки зелені. Яйце було заздалегідь відварено до стану глазуні. Нам залишається тепер обережно видалити маленьку його частину. І тепер обережно ставите яйце біля ваших грінок. Справжній англійський сніданок готовий. Тепер можна брати грінку, вмакати у жовток і смакувати. Смачно! Що ж, трошки нагуляли і ми апетиту. Ну а далі ще будемо говорити про те, як можна круто знімати саме в Україні. Що найдалі, то й більше стається в нашій любимій улюбленій країні. Звичайно ж, події, які стають світовими. І ось дуже багато новин виникає, що наші або вчені щось придумують, або наші талановиті люди не тільки гарно співають, а ще й можуть знімати круті кліпи. І ось тут онука, яка вже майже років півтори, то може вже і років два стає популярним гуртом, ще тепер робить тренд у світовому знятті кліпів, тому що саме онука вже буде представлена на крутому фестивалі під назвою Berlin Fashion Film Festival. І одразу у чотирьох категоріях саме український представник буде боротися за перемогу. У таких категоріях, як кращий новий артист, краще музичне відео, кращий художник-постановник і кращий стайлінг, йдеться в повідомленні на сторіночці цього фестивалю. Конкурс Берлінського кінофестивалю в стилі фешн щорічно збирає кращі роботи з усього світу. Цього року журі з креативних директорів рекламних агентств, арт-директорів, продюсерів, режисерів та маркетинг-директорів брендів переглянуло 985 роликів і вибрало у шорт-лист фестивалю 150 робіт, до яких і потрапив саме кліп онуки. Круто, коли робота української команди отримує визнання за межами нашої країни. Знайти себе в шорт-листі цього фестивалю – це ознака того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Так, попереду ще багато роботи. Це зазначила Ната Жищенко на сторіночці у своїй у Фейсбуці. Це лідер групи «Онука». Ну, я, до речі, не помилився, сказавши, що майже два роки вже «Онука» – один із кращих гуртів України, тому що, насправді, саме два роки тому вийшов цей кліп, набрав 4 мільйони переглядів, і це перша спільна робота групи і українського режисера Гани Борячкової. А саме з цією піснею я вам запропоную пригадати, як ми усім Запоріжжям святкували День нашого міста і слухали саме онуку. Як це було круто насправді.
А хоча перший трек, який став, мабуть, популярним у гурту «Анука», є «То моє місто», якщо ти пам'ятаєш. Так, це «Моє місто». Я прямо захотіла послухати. Дуже крута пісня, дуже крута наша «Анука». Ми будемо за неї вболівати, щоб все в неї було круто. І вона далі розповсюджувала нашу українську культуру по всьому світі. І робила такий класний фешн-контент, який буде радувати кожного. Хочу вам нагадати, що майже трошки менше, ніж за годину, ми будемо говорити про те, що цікавого можна буде почитати у новій запорізькій пресі. Там є, як завжди, що почитати і на що почекати саме цей час. Ну, а поки що зробимо невеличку перерву на закордонні ЗМІ. Саме вони і позбирали зіркові плітки. Вони і продовжать ранковий ефір. Роберт Де Ніро неодноразово критикував нинішнього главу Білого дому Дональда Трампа. Актор називав Трампа шахраєм, брехуном і дворнягою, і поганим прикладом для країни. Називав політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки тимчасовим божевіллям. 10 червня на церемонії вручення театральної премії Тоні він зі сцени у прямому ефірі послав Трампа під три чорти. Герцогиня Кембриджська Кейт Мідлтон розважалася з дітьми під час благодійного матчу поло. Свого часу у подібному образі була помічена і принцеса Діана, коли проводила день з дітьми на спортивних змаганнях. Кейт Мідлтон у простій сукні та босоніжках на танкетці бігала з дітьми парком та грала з ними в різні ігри. Коли Кейт розважалася, її чоловік принц Вільям брав участь у змаганнях. Відомий співак Нік Джонас та індійська модель Пріанка Чопра зізналися, що закохані. Вони разом з'явилися на публіці на весіллі кузена Джонаса. Також пару помічали в минулий вікенд на прогулянках, в ресторанах та в аеропорту Нью-Йорка. Далі перейдемо до новин, коли насправді не просто селебритися, а звичайні люди роблять дива і добрі справи. Ось про таких людей і піде мова. На жаль, це піде мова не про українців, а про американців. Але насправді вони роблять чудо тут, у Україні. Бездомні пси, які проживають на території Чорнобильської зони відчуження, вони потребують у господарі, вони потребують у будиночку, тому люди, які приїхали з США, волонтери, вони вирішили допомогти цим собачкам і перевести їх до нових господарів у США. Доля безпритульних тварин, нащадків, покинутих господарями ще у 1986 році, саме нагадаю, тоді стала та сама відома Чорнобильська катастрофа. І вразила вона саме Лукаса Хіксона. Це куратор волонтерської організації, яка шукає у США господарів для безпритульних собак з України. Є ось така, до речі, організація. І як він сам каже, я побачив їх. Першого ж дня вийшов з електрички, що прямує з міста Славутич до ЧАЕС. До речі, сам їздив на цій електричці, досить цікаво. Одразу ж побачив, це я від себе тільки що додав, одразу ж побачив саркофаг і почав його роздивлятися. Аж потім раптом побачив зграю собак та був шокований. Там дійсно дуже багато бродячих псів і вони саме там крокують біля реактору. У притулку в Славутичі відправки до США чекають близько 15 чотирилапих. Їх обстежують, лікують та соціалізують фахівці. Є. Я все хочу розмовляти англійською, розумієш? Я хочу казати «єс», тому що... Ось, до речі, саме тут на відео зараз цей відомий саркофаг, який був збудований, якщо не помиляюсь, французькою компанією. І саме після цього вже завершилось повний захист саме тієї зони, де і стала сама аварія. В зоні відчуження волонтерська місія діє за двома програмами. Дорослих тварин лікують, вакцинують, стерилізують і з кліпсою у вусі відпускають назад. А цуценят після лікування і карантину відправляють до Славутича, а далі шукають їм родину у США. За чорнобильськими цуценятами за океаном черга, йдеться в сюжеті. А зараз це показують, знаєш, що це пропускний пункт, як люди заходять до столової та до інших будівель самої ЧАЕС, і ось так там проходить контроль на те, чи був у вас безпосередній контакт з радіацією. Ну, мені здається, що, мабуть, цих цуценят теж якось перевіряють на те, щоб вони були
не зараженими, але і, в принципі, ще й потребували ось такої турботи за кордоном. Ось так можна бути маленьким песиком і потрапити без грін-карт до Сполучених Штатів. Мабуть, хтось думає, що їм пощастило. Я сподіваюся, також їм пощастить. Вони знайдуть своїх господарів, які будуть про них піклуватися і будуть робити для них усі комфортні умови. До речі, у нашій редакції також є господар. Не знаю, наскільки він полюбляє цуценят і інших тварин, але знаю, що у догляді за будинком, у різноманітних лайфхаках йому просто немає рівних. Домогосподар, саме ця рубрика продовжить ранковий ефір. І тут вже Дмитро Шендрик поспішає вам, як завжди, зранку щось розповісти цікаве. Всім привіт! З вами Дмитро Шендрик, і ми продовжуємо підтверджувати або спростовувати домашні лайфхаки. Якщо у вас вдома або на дачі є ось така порожня пластикова каністра, то ми сьогодні їй дамо друге життя. І сьогодні я вам покажу, як зробити з пластикової каністри звичайний домогосподарський совочок. Для цього нам знадобиться фломастер, канцелярський ніж, а також пластикова каністра. Для цього заздалегідь нам потрібно зробити розмітку, як у мене. Ось таким чином. Далі за допомогою канцелярського ножа вирізаємо наш майбутній совочок. Поїхали! Далі проходимо ребра жорсткості і продовжуємо операцію. Потрібно бути обережним, адже канцелярський ніж дуже гострий. Останній штрих і домогосподарчий совочок готовий. And вуаля! В нас вийшло навіть два совочка. І ми використовуємо ту частину каністри, яка з ручкою. Прибираємо зайве. І тепер дивіться, яка штука. Оп, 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 оп. Цей лайфхак працює. Користуйтеся на здоров'я. Ви спитаєте, що робити з другою частиною каністри? Дивіться уважно. Якщо ви полюбляєте читати книги та газети, дякую, і ви не можете тримати їх у порядку, нам знадобиться друга частина каністри. Як це зробити, спитаєте ви? Я вам зараз покажу. Збираємо все це і вставляємо усередину. Здавалося, звичайна непотрібна каністра. А дивіться, який порядок у домі. Побачимося у наступному випуску. Що тут можна додати? And thank you very much за такий лайфхак, Дмитру. Дуже корисні лайфхаки. Дивіться рубрику «Домогосподар». І тоді дійсно у вашому домі завжди буде такий самий порядок. І всі речі будуть стояти просто на своїх місцях. Ну що ж, рухаємося з вами далі. І ось тут же ми з вами перейдемо до наступної інформації. Українська команда з номером The Escape отримала 4 так від журі на відомому хіту звичайного телебачення, тому що знаємо, що найпопулярніший жанр сучасного телебачення – це шоу. Америка має талант. Є таке шоу саме і там, яке прийшло до нашого України теж. І саме там українці пройшли до наступного етапу конкурсу завдяки своєму крутішому номеру. Номер із вражаючим виступом вийшов в ефір телеканалу NBC 12 червня нещодавно. І це неймовірний номер, адже журі конкурсу вразила оригінальність, актуальна тематика та використання новітніх технологій у номері. Ось одна з учасниць рубрики «Зіркові плітки» Хайді Клум, вона сидить саме у журі «Америка має талант», сказала, що це один з найнеймовірніших виступів, що я взагалі коли-небудь бачила. Мені дуже-дуже сподобалося. За сюжетом, до речі, виступу герой потрапляє у віртуальну реальність. І подорож спочатку здається веселою прогулянкою, але скоро перетворюється у динамічну гонку на виживання, під час якої герой долає безліч перешкод у пошуках порятунку. Над номером працювали команди Front Pictures, Red Rabbit Entertainment, хореограф Костянтин Томільченко та режисер Олександр Братьковський та компанія Profi LTD. І що тут багато говорити? Давайте трошки подивимось. Давайте.
Ось так, Dayscape, саме так називається цей номер від українців. І він вже потрапив теж до найбільш крутих відео на YouTube. І тут ми вже розуміємо, що доповнена віртуальна реальність може бути на сцені. Щось мені, знаєш, здається, що десь у найближчому вже майбутньому щось такий номер вже з'явиться як номер якогось крутого співака або гурту, або виконавця. Неважливо, що зроблять ось такий ще й музичний номер на якомусь великому заході. Можливо, про це залишається тільки гадати. Але гадати точно треба про погоду. Погоду треба дивитися, адже Катерина Мусієнко знає вже всі прогнози від синоптиків і зараз з радістю вам їх розповість. Ще раз нагадаю для тих, хто до нас приєднався, що сьогодні четверте і сьогодні 14 червня. І саме сьогодні по всьому світу відзначає День донора крові. До речі, це міжнародний день, який був заснований у травні 2005 року. І донор взагалі саме як поняття походить від латинського «донер», що означає дарувати. Ну, у випадку з донором крові подарунком для реципієнта часто, і це дуже часто так стається, є саме життя. А тут, він не знаю, кращого подарунку вже і придумати не можна. Саме у цей день, в 1968 році, народився Карл Ландштейнер. І це австрійський лікар-імунолог. Саме він винайшов ці групи крові, цю класифікацію груп крові, якою ми користуємося і зараз. І цим врятував життя дуже багатьох людей. Що ж, давайте подивимося спеціальний сюжет, саме присвячений цій темі. Ну і гадаю, що ми сьогодні будемо ще спілкуватись про це з нашим гостем. Це буде трохи пізніше. Ну а поки що давайте дізнаємось, що це насправді за день. Щорічно 14 червня світова спільнота відзначає Всесвітній день донора крові. Кров – це рідка сполучна тканина організму, що виконує важливі функції в забезпеченні його життєдіяльності. Кров людини складається з рідкої частини плазми та формених елементів – клітин, лейкоцитів та постклітинних структур – еритроцитів та тромбоцитів. Вона циркулює системою судин під дією сили ритмічних скорочень серця. Припущення, що всі люди на Землі однієї крові, хибне, хоча і красиве. Раніше лікарі навіть не здогадувалися, що у людей може бути різна група крові. У 1901 році австрійський лікар Карл Ландштейнер виявив відмінність між зразками крові різних людей. Він виявив три типи крові, за що отримав Нобелівську премію. А класифікацію за чотирма групами крові запропонував чеський лікар Ян Янський. Йому премії не дісталося, зате системою користуються і донині. Кожна з цих груп може містити або не містити ще один білок еритроцитів – резус-фактор. Говорять про позитивний резус-фактор у разі, якщо цей білок є, і про негативний, якщо його немає. Близько 85% людей мають позитивний резус-фактор. До речі, японці вірять в групи крові, як дехто вірить у гороскопи. Нібито чотири групи – це чотири типи людської особистості – мисливець, землероб, кочівник та загадка. До науки це не має ніякого відношення, але звучить гарно. Зараз в усьому світі простежується тенденція до зниження участі населення в донорстві. За останні роки кількість донорів в нашій країні також скорочується. Зараз в Україні на тисячу людей припадає 12-14 донорів, в Запорізькій області – 23. Для порівняння, в країнах Європи – 25. В США і Канаді 40-60 людей відповідно. Потреба в донорстві крові існує кожен день, незалежно від катаклізмів або ж якихось надзвичайних ситуацій. Донорство крові безпосередньо є важливою функцією у нашому суспільстві. Тож допомагайте людям і будьте здорові! Що ж, вже з'явився гість у нашій студії, вже будемо зранку розмовляти саме на цю тему, наскільки це важливо для суспільства, ну і взагалі, чи треба взагалі так тільки один раз на рік привертати увагу саме до цієї теми. Тож, давай представимо нашого гостя. Сьогодні ми кажемо доброго ранку. Олександр Никодимович Саржевський у нас сьогодні в гостях. Друзі, це завідувач відділення клінічної трансфузології обласної нашої лікарні. Все вірно? Да. Ми дуже раді вітати вас і казати вам доброго ранку сьогодні. Добре. Ну і хочеться сьогодні підняти тему, якщо сьогодні день, Всесвітній день донора, насправді ця тематика, яка піднімається у суспільстві, чи треба казати про це частіше, ніж один раз на рік, коли ми саме відзначаємо це свято? Як ви вважаєте, як спеціаліст? Безусловно, потрібно говорити об этом більше. К сожалению, в нашій стране как-то этой рекламы, ну, будем называть ее рекламой, хотя на самом деле это пропаганда донорства, ее слишком мало.
И, безусловно, один день в году – это тоже очень мало. Хотя бы раз в квартал об этом говорить надо. Добре, я хочу запитати, в мене на власному досвіді, не скажу, що це було вчора, це було кілька років тому, коли я особисто зіткнувся з тим, що мені було потрібно здавати кров, і це було абсолютно два різні випадки. Коли я, наприклад, сам виявив бажання здати кров, тому що мені потрібно було, я щось збирав якусь купу документів, і мені повинно було принести справку, що я здавав кров. І ось мені було дуже важко це зробити, тому що там якась така була замудрена процедура, щоб здати, треба було аналізи записати, прийти через місяць, ну було тяжко. А потім була в мене друга інша ситуація, коли у колі моїй знайомої стався нещасний випадок і попрохали всіх знайомих прийти здати свою кров. Я приїхав до іншої лікарні і це зробили ми дуже швидко, назбирали там 30 людей, які прийшли, і ми одночасно там за годину всі здали. Чому так по-різному стає така ситуація? Чи мені так, може, не пощастило? Действительно, в некоторых учреждениях службы крови страдает, ну, как сейчас это говорят, логистика. Есть вот моменты, когда затягивается немножко сам процесс кровидачи. Это неправильно, конечно же. Но, опять же, мы сейчас над этим работаем. Может, перестраховуются лекари, что не каждому может сдавать кровь? Нет, действительно, далеко не каждый может сдавать кровь. И надо тщательно проверить каждого донора, чтобы эта кровь была действительно полезна реципиенту, то есть пострадавшему, допустим, в вашем случае. Но это не повод затягивать вот процесс кровидачи. Чи правда, що кров здавати корисно і що це треба робити регулярно? І для чого? Це може корисно бути не тільки реципієнту, але й донору, я чула. Ну, я всегда об этом говорю и буду говорить. На самом деле, мужчине сдавать кровь намного полезнее, чем женщине. Угу. Потому что после 30 лет, во-первых, плазма мужчины содержит намного больше факторов свертывания, концентрация их выше, чем в плазме женщины. И многие страны отказываются даже от женского донорства в плазме, по крайней мере. И, безусловно, это позитивно влияет на самого донора. А именно, это профилактика сердечно-сосудистых катастроф, это профилактика старения. Есть работы по миру диссертационные о пользе донорства. То есть, хочешь быть молодшим, сдавать тише кровь? Да, на самом деле, донор живет в среднем на 7-10 лет дольше, чем человек, который не сдает кровь. Для тех, кто еще жодного разу не ходил сдавать кровь, эта процедура может быть разной. Как вы говорите, можно сдавать плазму, а можно сдавать саму кровь. Конечно, цельную кровь. А чем отличается взагалі-то? Ничего, если я знаете, ну, совсем в этом понятии ничего не знаю. Отличается по времени. Плазма сдается чуть дольше по времени, если это аппаратный метод. Даже если это дискретный метод, все равно это в среднем 40 минут. Кровидача крови занимает в среднем 10 минут цельный. Поэтому, ну, безусловно, быстрее. По необходимости, не могу сказать, что именно вот плазма нужна, а кровь не нужна, и наоборот. Ну, это такие разные выпадки. Это абсолютно, да, индивидуальные ситуации. Почему и иногда перенаправляют вот донора, который сориентирован прийти и сдать кровь, а ему говорят, пожалуйста, сдайте плазму. Потому что не хватает вот в этот момент в именно его час. Плазмы. Угу. Да. Угу. Поэтому вот так. Ну, тут уже, опять же, идет логистика уже внутренняя. Вот то, о чем мы говорили, это наружная логистика, а это внутренняя логистика службы крови. А мы зараз пропонуємо зробити невелику паузу в нашому діалозі, в нашій розмові і подивитися коротенький сюжет, який розкаже ще більше про те, чому треба здавати кров і як це саме відбувається. Доброе утро! Ежегодно 14 июня отмечается Международный день доноров крови. Я решил стать частью общества добровольных доноров. И сейчас сдам кровь. Пойдем. Сам процесс сдачи крови состоит из 6 этапов. В регистратуре донор заполняет анкету, в которой указывает необходимые сведения о состоянии своего здоровья и образе жизни. Для того, чтобы сдать кровь, при себе нужно иметь паспорт и идентификационный код. С анкетой ознакомился, поставил свои подписи и сейчас отправляюсь на медкомиссию.
После донор сдает анализ крови из пальца в лаборатории. Это необходимо, чтобы определить уровень гемоглобина донора, а также другие факторы крови. От результатов этого анализа зависит, сможет ли человек в этот день стать донором. Далее отправляемся к врачу. Который осматривает донора, изучает анкету, задает дополнительные вопросы о его здоровье, образе жизни и привычках. Врач принимает решение о допуске к сдаче крови. Перед тем, как сдать кровь, донор отправляется в буфет, где ему предлагают подкрепиться перед процедурой. Для баланса жидкости в организме рекомендуется больше пить, например, сок или некрепкий чай с печеньем или булочкой. Научными исследованиями и практическими наблюдениями доказано, что сдача крови в дозе до 500 мл совершенно безвредна и безопасна для здоровья человека и оказывает благоприятное стимулирующее воздействие на организм донора. Процедура осуществляется в максимально комфортных для донора условиях – в специальном донорском кресле. На предплечье накладывается резиновый жгут, кожа дезинфицируется, после чего производится процедура забора крови или ее компонентов. При этом используются только стерильные одноразовые инструменты. Сдал кровь. На самом деле это не так страшно, как кажется. Немножко не имеет рука, когда переливают кровь, но на самом деле все не страшно, не больно. Так что, друзья, вперед, давайте все вместе сдавать кровь. И остался последний завершающий этап. Это вот мне дали вот такой вот талончик, по которому я получу компенсацию за еду в размере 53 гривны 55 копеек. Пойдем. Возьмите. Все, за сдачу крови получил 53 гривны 55 копеек. Так что, друзья, если вы из-за материальных каких-то побуждений, здесь можно получить за кровь деньги. На сегодняшний день в Украине донорской крови в 4 раза меньше положенной нормы. В то же время при оказании помощи одному пострадавшему или больному необходима кровь более 20 доноров. В связи с этим никто не застрахован от дефицита крови в нужный момент. Поделись жизнью, сдай кровь. Хочеться ще трошки підтримати нашого гостя. Олександр Старжевський – гостяк. Знаєте, зараз дуже популярно. Може, це завдяки нашому міністру, який з'явився, який у Фейсбук любить казати, що є міфом, а що реальністю. Що стосується теми донорства, які є у суспільстві правильні речі або неправильні? Що є міфом або реальністю? З чим ми можемо зіткнутися у житті? Вы знаете, ряд мифов существует. Самый популярный, наверное, что надо сдавать кровь натощак. Угу. Зачем? Никто ответить не может, когда я задаю этот вопрос. На самом деле, сдавать кровь натощак категорически противопоказано. Это у выпадку донорства сам. Да, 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 да. Мы говорим сугубо о донорстве. Дача крови только усложняется, если пациент, если донор не поел. Поэтому обязательно нужно есть. Да, пища не должна быть жирной, жареной, острой. Донор должен исключить молочные продукты, но питаться он обязательно должен перед кровидачей. Еще один миф. Можно чем-то заразиться при сдаче крови, вас чем-то заразят. Не ходите туда ни в коем случае. Ну, опять же, чушь. Десятки лет служба крови работает с одноразовыми инструментами. Вероятность инфицирования нулевая. Поэтому, ну и масса других мифов существует. Почему-то, вот я абсолютно свежий миф услышал от одного человека. Он говорит, сдают кровь только асоціальні елементи. Ну, тут теж таке, знаєте, мені здається, що свідомість, наприклад, навпаки. Я говорю, ну, якщо ви мене вважаєте асоціальним елементом, то, значить, я... Давайте щось про солоденьке, про десерт. Чи правда, що після того, як ти стаєш донором, тобі дають солодкий чай та печиво? Да, это действительно так. Це обумовлено тим, що... Да, это законодательно прописано в законі України. І скажіть, скільки крові можна взяти за один раз? Це ось таке питання глядача, який до нас дозвонився. Якщо цей чоловік хоче стати почетним донором, а слідувательно здати цільну кров 40 разів і більше, тоді він може їм стати.
то он должен сдавать однозначно по требованиям, скажем так, законодательства Украины, максимальную дозировку, то есть 450 мл. А взагалі, от у людини, яка просто прийшла, наприклад, я йду здавати кров, там перше, вдруге, скільки разів? Перший раз однозначно менше. 250-300. Ну, а так, щоб у нас була вже повна статистика, якщо я наступного разу, коли я вже можу знову приходити, щоб стати почесним донором, та ну, як часто можна ходити здавати кров? Опять же, все сказано в законі України. Раз в два місяці ви можете приходити здавати цільну кров. Якщо річ йде про плазму, то, о чому ми говорили, о донорстві плазми, раз в дві тижні. Ще з власного досвіду, як ставитися до того, що я, наприклад, коли вже потрапляю до бази лікарні, де я був донором, мені потім телефонують і знову пропонують здавати мою кров. З чим це пов'язано? Так, і це я так розумію, якщо вже моя кров підходить, кажуть, що приходь, здавай ще, чи чим це обумовлено? Во-первых, є дійсно інтересне по антигенному составу донори, которые идут для производства сывороток, либо каких-то препаратов крови. Этих доноров действительно приглашают, они действительно в цене, они редки, их пытаются как-то заинтересовать в рамках законодательства, естественно. Це пов'язано, мабуть, із групами крові, якісь більш рідкі і частіше, які зустрічаються, ну, не тільки да. Зі складом крові. І по групі, і по, повторюсь, антигенному составу, там є нюанси. І, ну, в принципі, да, пожалуй. Ну, мені здається, що фінансова сторона в цьому питанні є менш важливим, тому що насправді не так багато грошей платять, просто ти робиш корисні справи для всього суспільства. Фінансова сторона в нашій країні взагалі не учитывается. Почему? Потому что, ну, нельзя назвать это финансированием. То есть вот эти деньги, которые выделяются на чай, печенье и обед. А безоплатное донорство – это то, что пропагандируется Всемирной организацией здравоохранения и то, к чему мы идем, в принципе, все во всем мире. Потому что донор, который является платным, он, безусловно, заинтересован в кроведаче и может что-то утаить. Ту или иное заболевание, чтобы... І наостанок, скажіть, будь ласка, за статистикою, от хочеться тут або привітати запорізців, або сказати, давайте щось з цим робити. Скільки в нас почесних донорів в Запоріжжі? Так, ну, приблизно. В Запоріжжі не скажу, в області порядка 6 тисяч. Ну, це, в принципі, непогано. Цифра, якщо брати все українську статистику, це непогано. А є ще такі заслужені донори. Це люди, які здали кров 100 і більше раз. Это еще более, так сказать, уважаемые люди, да. Но таких, к сожалению, всего один. Добре, ну хочеться вас ще привітати насправді з цим днем, тому що хочеться, щоб насправді людей вашої професії та за цим питанням пригадували частіше, ніж раз на рік. Тож будемо всі почесними донорами, будемо брати приклад з тих журналістів, які сьогодні саме у цей день пішли та й зробили цю гарну справу. Ну і дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую вам. Ну і звісно, наче серце не тільки не можна здавати кров, але взагалі наче серце дуже некорисно розпочинати день, тому зараз для того, щоб ви підкріпилися і знайшли найсмачніший рецепт саме для вас, наша наступна рубрика Food Labs. Лосось з овочами під соєвим соусом. Для того, щоб приготувати таку страву, нам знадобиться свіжий лосось, рис, селера, морква, зелена цибуля, цибуля, часник, соєвий соус, оливкова олія, чорний перець та сіль. Нарізаємо цибулю, часник, селеру та моркву та обсмажуємо усе це на пательні.
Додаємо чайну ложку цукру. Варимо рис. На пательню додаємо соєвий соус та лосось. Заправляємо сіллю та перцем. Викладаємо на тарілку за допомогою салатного кільця. Смачного! Що ж, далі ми з вами вже один одному побажали смачного. Зробимо невеличку перерву на рекламу і попереду вам розповімо про нове сучасне взуття, яке з'явилося теж як концепт і може теж стати в майбутньому трендовим та популярним. Що це за взуття, дізнаєтесь одразу після реклами. Ну що ж, що ж там за взуття майбутнього може з'явитися? А насправді вона, знаєте, все те, що може з'явитись нового, воно іноді є на поверхні. Іноді нове взуття – це його відсутність. Дійсно, придумали взуття, яке можна просто приклеїти до стопи і в ньому спокійно ходити містом. Тепер кожен зможе відчути себе вільним, без шкоди для здоров'я, гуляючи босоніж по місту. Не завжди без шкоди для здоров'я, звісно, але все ж таки у нас тут виникла навіть невеличка суперечка. Ну, я так, думаю, мені здається, що для відпочинку це було б навіть і непогано. Або, знаєш, якщо ти заходиш до невідомої водойми і боїшся, знаєш, щоб ти там не наступив на щось, на якогось їжака або якусь склянку, то, в принципі, це теж може бути непоганим варіантом. Але мені здається, що у сучасному місті ходити у відкритому взутті є трохи небезпечним, тому що дуже багато грязі, пилі, інших чинників, навіть якихось бактерій, якщо насправді так. Так. Ну, мені здається, що не дуже прикольно, наприклад, якщо ти бачиш чоловіка, який в одних шортах роздягається майже у міському транспорті, а потім ось такий сідає на те місце, на яке тобі потрібно теж сідати. От мені здається, з взуттям щось таке дуже схоже. Звісно, але щодо цього взуття, я думаю, це буде дуже актуально, наприклад, для фестивалів. Коли ти приїжджаєш на фестивалі, там є газончики, по яким можна ходити, і не дуже зручно ні в кросівках, ні у взутті. Ну так, і ти нічого там не робиш так, там з травою, ні з чим. Там є газончики, на яких це все відбувається. Просто дуже люблю фестивалі і знаю, що коли туди приїжджаєш, там не вистачає такого взуття, яке можна буде просто приклеїти до стопи. Але все ж таки, от якщо говорити про наліпки ці на стопи, є громадські туалети, до яких теж можливо, ну, можна захотіти за весь день. І як тоді бути у цій ситуації? Я впевнена, що мало хто захоче в такому взутті йти до туалету. Ну ось, і ось тепер ти мене питаєш, чому я противник того, щоб ходили у відкритому взутті по місту. Ось саме з цього причини це теж. Тому що ці сланці, які сланці, так ми їх називаємо так, між собою. Ну, тому що це для одяг для відпочинку, коли ти виходиш на природу, виїжджаєш до моря, а по місту то треба ходити, ну, більш-менш прикритому взутті. Ну, це гігієнічно і практично. І якщо ви зібралися на море і загорілися, хочете собі саме такі наліпки у вигляді взуття, я вам скажу, що коштують вони, їх вже можна замовити. Це не просто концепт, це вже реальний товар, який коштує $7, і його можна замовити. І, в принципі, якщо ви загорілися, якщо ви хочете спробувати, ви вже цілком можете це зробити. Ось так, босоніж можна сходити вже цього літа, якщо ви хочете таке замовити. Далі ще в наш наступна рубрика. І не забувайте, що майже за 15 хвилин буде огляд преси, тож не пропустіть. Кожного дня ми стикаємося з простими речами, але не знаємо, як і навіщо вони відбуваються. Тому рубрика «Хочу все знати» відповість на найцікавіші питання. А зараз ми дізнаємося. Що буде, якщо з'їсти 1 кілограм шоколаду?
Ключовий елемент, який робить шоколад небезпечним, а також надає йому гіркуватий смак – теобромін. Це алколоїд такий самий, як нікотин, кокаїн або морфін. Чим більший відсоток какао в шоколаді, тим він корисніший і в той же час небезпечніший. Саме цей елемент шоколаду і викликає звикання. Для дорослої людини смертельна доза шоколаду – 3 грама на кожен кілограм тіла. Тобто при вазі 60 кілограм, близько 15 кілограм шоколаду для людини вже є небезпечними. Взагалі критична доза шоколаду для людини коливається в межах від 5 до 50 кілограм. Але не лякайтеся, таку велику дозу просто неможливо з'їсти за один раз. Тому смерть від шоколаду нікому не загрожує. Темні сорти шоколаду стимулюють викид ендорфінів – гормонів щастя, які впливають на центр задоволення, покращують настрій і підтримують тонус організму. Є також гіпотеза, згідно з якою шоколад володіє протираковим ефектом і здатний уповільнювати процеси старіння. Також, хоча шоколад не є афродизіаком, він містить фенамін – натуральну речовину, що викликає в тілі людини такі ж відчуття, що і при закоханості. Це пояснює те, що нещаслива любов або самотність нерідко схиляють людей до переїдання шоколаду. Тому в цілому цей продукт не шкодить здоров'ю. Просто потрібно знати міру та надавати перевагу саме чорному шоколаду. Постійно дізнавайтесь щось нове та поповнюйте свою скарбничку знань. А зараз я з вами прощаюся. Побачимося вже завтра. Сьогодні велика спортивна подія. На жаль, в недружній до нас країні це відбувається, але що тут вже поробиш? Сьогодні стартує світовий чемпіонат по футболу і сьогодні, насправді, вже почнеться світова подія. І не знаю, хто як буде слідкувати за цим, чи не буде. Але, насправді, дуже багато прикинуто уваги до спортсменів, до різних збірних. І ось тренуваннями, але, насправді, ось може бути так куметно. Якщо ти іменинник і якщо ти з Бразилії. Тому що в Бразилії є своя незвична традиція для іменинників. Бразильські футболісти підтримали цю традицію і в жартівливий спосіб привітали Кутуньо борошном облили. Коутіньо. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюся у футболістах. І для мене це ім'я просто ні про що не говорить. Але все ж таки цього хлопчину привітали з днем народження, обсипавши його мукою та обливши водою. І дуже видно було по ньому, що він здивувався. Але сподіваємося, що на його настрій це не сильно вплинуло. Адже все ж таки це традиція і на це не можна ображатися. Тут насправді є традиція в Бразилії. Якщо ти іменинник, до тебе підкрадаються і розбивають об твою голову курячі яйця. Ось так і зробив нападник Неймар. Ти його теж не знаєш? Ні, я взагалі далеко. Неймар привітав свого колегу Коутіньо і ось таке відео з'явилось. Це було 12 червня, ось напередодні майже старту світового первенства. Ну і ось такі куметні ситуації, які допомагають тренуватись, але трошки іноді посміхатись. Далі в нас невеличка музична пауза. Давайте, як завжди, дізнаємося, що цікавого чекати від нашого гороскопу. Siempre people is smiling in Estados Unidos, and life is beautiful, coke and libertad. But I remember siempre friends en la vida mexicana, más que nada. Una chica como el sol, I did it all with Maria, show her amor mexicano. We drink tequila, palamos, but after all, tortura. Hasta la vista, I said, now you're away from me, you got away from me. Ooh, I love you, baby. I love you, baby.
тебе маски надо. Киса, что не стал, Америка, здесь мать, is here where you belong. Сподобався тобі кліп? Дуже мені захотілося на пляж, захотілося потанцювати під цю пісню. А ще мені захотілося таку шляпу з великими полями, сомбреро. І в ньому також витанцьовувати на гарячому пісочку якого-небудь чудового узбережжя. Я придумав продовження цієї пісні. Я чекаю. Гарні вуса монобров. Ось така вона любов. Клас. Я думаю, що кліп треба переписати, продовжити і зробити у новій аранжировці з Юрою. Ну що ж, далі, як завжди, ми вже вам говоримо майже останню годину про те, що ви вже дочекалися саме цього моменту. Сьогодні у нас четвер, це не тільки означає, що завтра вже буде п'ятниця, а потім вихідні. Це означає, що сьогодні, як завжди, буде свіжий огляд преси. Що ж, почнемо з видання під назвою «Верже», і поки Даша дивиться, що з такого можна почитати, наприклад, у індустріальному Запоріжжі «Панорама», я вам щоденько кажу, що такого ви вже можете зустріти у новому випуску газети «Верже». Так ось, у рубриці «Інтерв'ю», в інтерв'ю газеті «Верже» заслужений артист України Максим Березнер. Саме він розповів, як стати гарним актором та зберегти любов між чоловіком та жінкою. Так що, якщо хочете знати про ці поради відомого українського та запорізького актора, або обов'язково прочитайте «Верже». Ще одна рубрика з історії міста. Запорізький проспект – це диво. Для того, щоб зорієнтуватись у місті, необхідно потрапити до якогось з його частини. Його довжина становить 10,8 кілометрів. І опинитися на ньому можна практично з будь-якої точки міста. Про історію проспекту Соборного саме і читайте у свіжому номері газети «Верже». Ну і ще одна цікава рубрика у газеті «Верже». Вона називається «Зміна влади». В Енергодарі продовжують кипіти пристрасті навколо керуючих компаній. А громада ініціює збір підписів за відставку Павла Музики. Чому саме обурені жителі Енергодару? Читайте про все це у газеті «Верже». А в мене вже в руках свіженька індустріальне Запоріжжя, «Панорама», і я зараз розкажу, що ж такого цікавого можна тут прочитати. МФК «Металург» очолив Олег Таран. Запоріжці мають право на хорошу футбольну команду, відмітив міський голова Володимир Буряк. Читайте у свіжій «Панорамі». Пенсії перерахують ще вдвічі, говорять
про підвищення соціальних стандартів, але на життя не вистачає все більше і більше. Детальніше у панорамі. Віддали творчість на аукціон «Рука підтримки». Журналісти представили свої картини і фотографії на благодійній акції. Подробиці і ще багато чого цікавого можна буде знайти в панорамі. Ну і я вже готовий вам запропонувати почитати зранку четверга «Запорізьку правду». Ось так виглядає головна обкладинка саме цього номера. Зараз вам покажу. Ось так виглядає саме цього дня «Запорізька правда». І що тут можна цікавого вже знайти? Ну, по-перше, система охорони здоров'я України потребувала нагальних кардинальних змін. За 26 років незалежності нашої країни невдалих кроків на шляху реформи медичної галузі було зроблено, ну, мабуть, вже досить багато. Які перспективи у нинішній спробі змінити систему надання медичних послуг в Україні? Про це і розповідає газета «Запорізька правда». На курортах Запорізької області гостинно зустрічають відпускників. Де краще відпочити, щоб було й недорого, і ефективно. Журналісти «Запорізької правди» підготували своїх читачів оглядом місць відпочинку саме на Азовському узбережжі. Також «Запорізька правда» пропонує рубрику під назвою «Дивина тижня». Її назва говорить сама за себе. На останній сторінці шукайте цікаві фото, в тому числі надіслані самими читачами. Нині пропонуємо вашому увазі розповідь про унікальні випадки взаємодії у природі тварин різних, почасти аж ніяк не дружніх один до одного видів. Ну і як виглядає ця рубрика, можете вже побачити на останній сторінці «Запорізької правди». Ось так вона і виглядає саме цього дня. З останньої сторіночки «Запорізької правди» на першу сторіночку газети «Міг». І зараз буду розповідати вам, що тут такого цікавого можна прочитати. Дійсно, просто дуже багато заголовків, які інтригують, які хочеться прочитати, дізнатися більш детально про цю інформацію. Гаманець. Що нам дасть новий закон про комунальні послуги? Дізнавалася газета «Міг». Рибне місце. Акватіс. Ферма, на якій доять осетрів. Компанію «Акватіс», що на березі Каховського моря, називають просто «ферма», а додають «осетрова». Бо мешканці тут не просто корівки, не корівки звичайнісінькі, а наймовчазніші істоти на світі – риби. Причому риби не прості, а дорогоцінні. Про відпочинок також з'ясовувала газета «Міг». У Запоріжжі зняли кліп з панорамою Дніпро-ГЕСу. І до Дня блогера хочу сказати, якщо ви хочете собі багато підписників, ви теж можете таке зробити, адже наші краєвиди дуже неймовірні і варті того, щоб їх викладали у різноманітні ЗМІ. Ось ти тільки що казала про ферму осетрів, так? Так, дивись, тут прямо на обкладинці. Знаєш, що ферма, є новина від компанії Apple, вона офіційно заборонила використовувати на своїх гаджетах ферми, які майнять криптовалюти. Ну, ось про це, може, ви почитаєте вже в наступному випуску «Запорізького пенсіонера». Але поки що на сьогодні є ще важливі та цікаві теми. Наприклад, майже цілу сторінку газета «Запорізький пенсіонер» присвятила темі нової формули розрахунки субсидії. І у чому тепер по ній за комуналку доводиться платити більше обіцяних урядом 15%. А також на це і багато інших питань шукайте відповіді на 8-й сторінці видання. Чи правда, що в Україні все-таки введуть абонплату за газ і воду? І що робити тим запорожцям, які закривають свої квартири і все літо проводять на дачах? Платити чи не платити? Оце питання, як тут порушуємо, актуальне для мене. Про всі ці відповіді чекайте на сторінках газети «Запорізький пенсіонер». І ще. Ах, вишня! Смачна і дуже корисна ягода вже встигла в наших краях. І тому газета «Запорізький пенсіонер» публікує для своїх читачів 10 докладних рецептів страв з вишні. До того ж, ще й з картинками. Тож не пропустіть, це дійсно треба побачити на власні очі. Я знаю, що мої родичі вже приготували, наприклад, мені вареники з вишнею. Це був свіженький огляд преси саме для вас. Ну, а ми продовжуємо наш ранковий ефір. Ну, не забувати ще й про те, що кожного четверга ще й змінюється розклад фільмів у кінотеатрах нашого міста. Ну, а ми, як завжди, у нашій рубриці будемо вам радити, який мультик можна подивитися. Я гадаю, що одна з ваших найулюбленіших рубрик, яка присвячена світу кіно та мультиплексу.
пликації. Ось так от її вимовив насправді це слово. Ну що ж, далі про мультик, який вже готовий ми вам зранку порадити. Привіт всім, з вами рубрика «Кіноманія» і я, її ведучий Діма Мунтян. Сьогодні мій улюблений день – день мультфільмів, тож сідайте позручніше і вперед! Angry Birds у кіно. Давним-давно у чарівних та доброзичливих пташок і в думках не було докучати свиням, але швидше за все лише тому, що пернаті не підозрювали про їх існування. Усі, хто знає, про яких птахів йдеться і хто такі зелені свині, повинні нарешті дізнатися, з чого ж почалося їх протистояння. Мультфільм Angry Birds у кіно підніме завісу таємниці та розповість про те, з чого почалася війна між птахами і свинями. Простий і зрозумілий сюжет під кінець розганяється до масштабів піротехнічного блокбастера. Чарівні герої, смішні жарти – все на місці. Джейсон Судейкіс його голосом в оригіналі балакає злий Ред. Джош Гад озвучив нестримного Чака. Денні Макбрайт, він же вибухонебезпечний Бомб. Майя Рудольф розмовляє за Матильду. Білл Хейдер – Леонард та Пітер Дінклейдж – могутній Орел. Angry Birds в кіно – це безсумнівний успіх. Рідкісний випадок успішної екранізації відеогри на великих екранах. Проект розрахований на будь-якого глядача, а дубляж зробив мультфільм ще більш зрозумілим. І відразу ж захотілося продовження, а автори вже подейкують про трилогію, де кожна злісна пташка встигне відігратися на нахабних і вічно голодних свинях. Мультфільм Angry Birds у кіно було висунуто в номінації Teen Choice Award. Вибір фільму «Hissy Feet». Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me. Мультфільм може стати для дітей та батьків непоганою розвагою, причому ще й повчальною. Рейтинг за даними сайту IMDb склав 6,5 балів, але наша редакція не згодна з таким балом і віддала йому вісімку. Що ж, порадили ось такий мультик, насправді захотілося його теж побачити, хоча мені більш подобається та сама комп'ютерна, ну, гра для гаджетів, там, де ти можеш збивати тих Angry Birds. А ти грала у цю гру, якщо вона вже в таких паркових масштабах? Я грала в таку гру і в паркових масштабах, і в масштабах інтернету у додатках, а також я дивилася цей мультфільм, особливо він крутий в українській озвучці. Дивіться, ви не пожалкуєте, там все дуже пікантно і цікаво. Особливо гра слів мені сподобалася, тому що це був не просто переклад, а люди дійсно підійшли і зробили якісний дубляж. Креативно і смішно. Адаптацію зробили під саме українців, тому це не може нас не бавити. Далі в нас невеличкий, як завжди, прогноз погоди від Катерини Мусієнко. Вона вже готова сказати, чи буде насправді весняний дощ цього літа. Оце питання нас турбує більш за все. Тож давайте подивимось прогноз погоди. Дізналися прогноз погоди, а тепер будемо дізнаватися, як же зробити щось класне для свого будинку, або, можливо, зробити вітальну листівку, або зробити якийсь лайфхак для того, щоб жити було простіше. Про все це знає наша наступна рубрика «Ідеї для життя». Картина в техніці декупаж. Для того, щоб зробити таку картину, вам знадобиться полотно, папір з малюнком, клей ПВА, лак для декупажу, пензлик, ємність з водою, серветка. Папір поміщуємо у воду на 5-10 хвилин. Промокаємо серветкою. Наносимо на малюнок клей з заднього боку. Перевертаємо та наносимо клей на лицьову сторону. Розташовуємо малюнок під розмір полотна та покриваємо лаком. Залишаємо до повного висихання. Ваша картина готова.
Що ж, наприкінці програми хочеться ще раз вам нагадати, що сьогодні день донора та день блогера. І можете взагалі вбити одразу двох зайців. Наприклад, зняти крутий відеоблог про те, як ви пішли здавати кров і зробили гарну справу. Ось такі поради можете прийняти з самого ранку. Ну і взагалі-то сьогодні повинні бути цілий день з гарним настроєм. Адже ви прокидалися з ранком з ТВ5. Ну, а якщо ви щось пропустили або хочете дізнатися трішечки більше про нашу програму, побачити ще раз свої улюблені рубрики, то ми чекаємо вас. Як завжди на Фейсбук, тому що там є вся наша інформація, ми є в Інстаграм. Ну і взагалі-то хочемо з вами спілкуватися не тільки 2 години у ефірі, прямому ефірі телеканалу ТВ5, а ще й взагалі всю добу, тож приєднуйтесь до наших ком'юніті. Все, до побачення. Дар'я Катуніна, Юра Юрченка, хай вам щастить, бувайте. Слушка.